Вітаю від Обленерго. В здоровому тілі здоровий дух. Або як прокачати м'язи, зміцнити серце, схуднути і бажано вижити після двотижневих прогулянок східцями. Дізнаватись приїхав народний контроль. Та не працює, не працює. Два тижні, може третій тиждень пішов зовсім. Зламався чи борги за комунальні? Можете подумати ви, а ні, все набагато цікавіше. На третьому десятку років експлуатації Обленерго вирішило, що на повітряно-флотській 67 корпус 3 не вистачає якогось лічильника і відімкнули ліфти. 23 роки дом стоїть, то вони не знали, що це не окремо счетчик. О, аж на 23-й год счетчик должен отдельно бути. Все, і взяли, відключили. Так, як раніше здавався будинок, був один лічильник повністю на світло. Зараз Обленерго потребують лічильник окремо на ліфт. У кращих традиціях жанру терміновість була так конче необхідна, що людей навіть не попередили, що відтепер вони ходитимуть пішки. Невизначений термін. Я думала, що він поламався або ще якась проблема, а кажуть, там зовсім другі якісь проблеми, щось там не можуть вияснити ситуацію якусь. Ну, люди ж не повинні страдати з-за цього. Ми пенсіонери, попробуйте це, я на шостому етажі. Ну, як це, на четверинках лазь? Ну, це ж кінець світу. Про людей ніхто не подумав, обурюються мешканці. Життя немов паралізувалось для тих, хто не в силі без сторонньої допомоги подолати дистанцію з вулиці до своєї квартири. У мене нога розтяжка тих якісь там суглобів по-медицински, не знаю. Да? Я почав сам пекти блинці, що в магазин не можу ні спуститися, ні піднятися. Це для мене сильно больно. Не працює ліфт, я вже дві тижні не можу вийти на воздух. Я ж не бачу, і оце ж як я з восьмого етажа спустюся. У мене маленький ребенок, я тащу і ребенка, і коляску постійно вниз, потім з ребенком піднімаюся, дуже неудобно. Коли ж мешканці будинку врешті зможуть дозволити собі розкіш виходити на вулицю частіше, дізнаватись демо до ЖЕО номер 3. Там запевняють, що так само не розуміють, навіщо було відключати людям ліфти. Там же ніяких поломок немає, нічого. Ну, тобто ліфти в нормальному стані, всі терміни там по якомусь там технічному обслуговуванню, все витримано, все гаразд. Додає, боротись з монополією складно, та від себе обіцяє зробити усе можливе для найшвидшого вирішення проблеми. Ми вимогу написали, не просто прогай, а вимогу, що відновити роботу безпідставне відключення. Народний контроль слідкуватиме за перебігом подій у цій справі. Сподіваємось, проблема людей не залишиться поза увагою. Анастасія Квятик, Станіслав Людько, Народний контроль. Звертайтеся до Народного контролю, телефонуйте 0800 502 945.